Навіть небо плаче у цей день. Сьогодні у кафедральному соборі Святого Мартина віддали шану та провели в останню дорогу полеглого на війні Артура Пашкуляка. Зібралися рідні, близькі, побратими та всі ті, хто знав воїна. А хтось на передовій захищає своїм життям, віддаючи його за свободу в нашій державі. За те, щоб мир панував в нашій державі, а не брехня, маніпуляція, лицемірство. Тому Артур віддав своє життя, захищаючи державу. Тобто він пожертвував собою. Це є жертва. Тому тут в храмі ми, християни, завжди для нас хрест – це є символ любові. Людина, яка любить, вона жертвує собою. Ісус не побоявся смерті. Так і ви, наші захисники, і Артур не побоявся смерті, не втік. Пашкуляк Артур Васильович народився 17 серпня 1979 року. Усе життя прожив у Мукачеві. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати рідну землю від підступного ворога на сході України. Був військовослужбовцем головного управління розвідки, прикомандированим до чеченського миротворчого батальйону імені шейха Мансура під позивним «Махно». Це неурядове добровольче збройне формування, яке бере участь у війні на стороні Збройних сил України. Впевнено йшов у бій та не боявся глянути в очі окупантам. Під час запеклого бою ворожа куля обірвала життя мукачівця. Трапилося це 2 квітня 2023 року. Новоприставлений раб Божий Артур прожив 43 роки, з них 23 роки разом з дружиною. Прощається від жінки Тетяни, доньки Анастасії та сина Артура. Прощається від своїх батьків, від всіх бойових побратимів цього батальйону. Прощається від бойових побратимів добровольчого спецпідрозділу «Махно». Прощається від керівництва ГУР Міноборони України, від командира спецпідрозділу «Артам» та від побратимів. Прощається від Мукачівської громади та від матері церкви. Прощається від всіх, котрі сьогодні не змогли прийти провести його в останню дорогу. Сьогодні у храмі кожен з присутніх молиться, аби душа Артура знайшла спокій на небесах. Ми віримо в те, що смерть – це перехід. Яка би вона болісна не була, яка би вона втрата не була для близьких і рідних, але ми тут стоїмо в цій вірі, що Артур або вже є прийнятий в військо небесне серед ангелів і архангелів, або якщо він в дорозі ще, то ми в такій вірі тут зібрали, щоб молитись. Побратими дякують за службу, за те, що пліч-о-пліч протистояли окупантам. Рідні та друзі оплакують Артура та востаннє схиляють голови. Висловлюємо щирі співчуття родині. Ми пам'ятаємо та шануємо усіх воїнів, які боронять Україну як на небі, так і на землі.